Привіт, мої любі діти! Рада вас вітати на подвір'ї нашого улюбленого струмочка. Подивіться, яка тільки краса скрізь буяє. Квітнуть троянди, піони, літають бджілки, світа ясно сонечко. Так, це буває влітку. Дітки, а що трапиться, як ви гадаєте, якщо літо зникне? Що буде відбуватися з природою? Хочете дізнатись? Приготуйтеся і слухайте уважно казку «Куди ж зникло літо». Колись дуже давно в одному маленькому королівстві зникло літо. Весь час там було прохолодно та сіро, і ніхто не міг дати на те ради. Просто так сталося, що одного року після весни не настало літа, і тривало це дуже багато років. Птахи й метелики деякий час чекали на нього, але й вони не могли витримати такої тривалої прохолоди. Нічого їм не лишалося, як попрямувати до теплих країв, і дуже скоро серед гілок дерев у небесній блакиті та серед весняних квітів не лишилося радісного співу. Тільки один метелик не покинув королівства і лишився чекати на літо. Але воно все не поверталося, хоч король обіцяв винагороду всім охочим допомогти, і кожного тижня збирав усіх своїх радників, але ніхто не міг запропонувати щось чуттєве. Тоді метелик вирішив сам повернути літо. Він дуже довго мандрував різними шляхами, котрими ходило й літо, та, власне, зустрітися їм так не вдалося. Та одного разу метелик вирішив трохи відпочити і сів на золотий колосок серед запашного поля пшениці та маків. Раптом він побачив маленьку квітку серед трав. Вона була схожою на маленьку хмаринку, пухнаста та така біла. Поруч із квіткою сиділо маленьке червоне сонечко. Метелик дуже чемно привітався і запитав, що тут таке дивовижне росте, і комашка відповіла, що то кульбаба, квітка сонця та літа. Метелик дуже зрадів і вирішив, що ця чарівна рослина поверне його до рідного королівства літо. Та він не наважувався зірвати те диво, але коли він про це подумав, піднявся вітерець і підняв у небо не лише метелика, а й крихітні хмаринки кульбабки. Звичайно, лише тільки пустий стебель зостався від чарівної квітки. Метелик дуже засмутився, та сонечко втішило його і сказало, що тих хмаринок насінинок проростуть нові квіти. Тож метелику нічого не лишалося робити, як шукати ті дивовижні хмаринки. Він шукав їх серед пшеничного колосся, хмар, дощу, кольорів веселки, зеленого листячка, сонячних променів та яскравих зірок. Він назбирав 12 насінинок, бо хотів, аби цілий рік було у королівстві літо. Метелик повернувся до королівства, а з ним повернулося і літо. Звичайно, воно не тривало всі 12 місяців, але всі знали, що якщо будуть будь-якого місяця, навіть у найхолодніший лютий, посадити хоча б на підвіконні у горщику чарівне насіння, то неодмінно настане тепло і прийде літо. Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Так, влітку, а особливо восени, коли квіти оцвітають, завжди збирайте насіннячко, щоб потім посадити їх у вазончик і в нас продовжувалося літо. А зараз до побачення, всього найкращого. Напишіть мені, будь ласка, які казки полюбляєте ви.